Вітаю, Одещина. Як всі можуть бачити, обстріл нашої області стало більше. Разом із тим, ворог проводить більш інтенсивні дії по всій лінії зіткнення. Дякуючи нашим Збройним силам, ворог не має успіху. А дякуючи підрозділам протиповітряної оборони Одещини, наше небо надійно захищене. Але не варто думати, що Путін не піде на що завгодно, щоб спробувати захопити нас. Жаліти Одещину та місто Одесу, як дехто чомусь каже, окупанти точно не будуть. І нещодавні ракетні та бомбові удари тільки підтверджують це. Але ніхто і ніколи не здасть Одесу. Будьте в цьому впевнені. Тому нам не варто забувати, що війна продовжується і набирає обертів. Як на полі бою, так і в інформаційному просторі. Противник докладає неймовірних зусиль, щоб дестабілізувати ситуацію в області, розповсюджуючи неправдиву інформацію в соціальних мережах. А вже тут саме від вас залежить, сприймати її чи ні. Попереду ще багато важких днів, але разом ми обов'язково вистоїмо, а наші вороги вкотре відчують, що таке український бойовий дух. Разом до перемоги. Слава Україні!